Видно й відчутно, так жителі вулиці Гагаріна окреслюють проблему частого загорання сміттєзвалища в селі Барвіноччина на межі з Ужгородом. Що димить і дійсно воняє, бо то навіть не такий, не дерево горить, а сміття, пластик, то резиною паленою таке воняє. Та ми вивішуємо, коли не воняє, бо інше неможливо, то потім все смердить тим. Заносить сюди. Ну, якщо вітер в цю сторону, то буває, що досить сильно так чути. Ну, буває 2-3 рази в місяць так дуже, особливо вечорами. Тобто воно не днем, воно вечорами чути. Тобто вони палять вечором, чи щоб ніхто не бачив, чи я не знаю, ну палять. Диха, сморить дим дуже. Вся таблиця Менделєєва. Вони вечорами починають палити до ранку. Ну, а ранку навіть вікна не можемо відкрити повністю, щоб трошечки таку жару, ви мені вибачте, але я не можу вікно відкрити. Лише у такі часи над ранням, десь у 5 годин. Падає на більо, сіре таке, коли запалять, теж. Діло в тому, що та свалка вже существує почти 40 років, до того вже привикли. Ну, бувають такі моменти, що повна катастрофа. Допустимо, сьогодні не чути, так? А буває так, що особливо, коли вона горить, або такі бувають тоді, і туди вони дуже її чути там. Ну, чесно кажучи, вже до того, якісь привикли, але не дуже воно добре. Вона там, мабуть, вже себе ізчерпала давним-давно. І, відповідно, треба вже на якомусь другому місці то все зробити. Тутешні кажуть, піднімали проблему неодноразово, збирали підписи, зверталися до чиновників. Проте це марно. Коли є погана співпраця з адміністрацією об'єкта і з органами місцевого самоврядування, оскільки воно тягне за собою необхідність залучати важку інженерну техніку, тобто бульдозери, екскаватори, для того, щоб правильно рекультивувати от ті всі відходи сміття, вони мають бути правильно зберігатися, скажімо так, вивозяться спеціалізованою технікою і по певних квадратах розбиваються через певний шар, вони повинні засипатися ґрунтом і продовжувати рекультивацію оцю в такому режимів. Міське сміттєзвалище відноситься до компетенції комунального підприємства міського, і саме місто фінансує постійно кошти на його утримання. І, на жаль, останні роки чомусь це не в пріоритеті. Вже давно треба якісь кроки, щоб його рекультивувати, щоб там нормально була нормальна територія, яка не шкодила оточуючим, в першу чергу, ужгородцям, тому що звідти вітер все заносить на значну частину міста. Алергія, захворювання дихальних шляхів, збільшення ризику онкозахворювань. Такі наслідки для здоров'я від вдихання продуктів згорання сміття констатують лікарі. Медики б'ють на сполох. Це небезпечно для здоров'я людей. При спалюванні цих відходів виробництва, там є відходів життєдіяльності людей, це пластмаса, це і трава, це і листя. Доказано, що на сьогоднішній день при спалюванні трави і цих всіх продуктів виділяються канцерогенні речовини, які можуть викликати ракові переродження. Це і бензпірен, це діоксин. Можуть виділятися солі важких металів, це свинець, це ртуть, які надзвичайно небезпечні при вдиханні цих парів. А хочемо ми цього чи не хочемо, вони все рівно виділяються в атмосферу. Рятувальники, в свою чергу, кажуть, загорання сміттєзвалища складно гасити. Це вимагає багато часу, води і залучення численного особового складу та важкої техніки. Коли сміттєзвалища погано працюють і не дотримуються цих всіх технологій, виникають велике навантаження, велика навала сміття, через що всередині можуть утворитися гази або самозагорання, тому що велика температура, в нас немає культури сортування сміття. Тобто воно все хаотично перемішується, там є різні побутові сміття, пластики, тканина, папір і все інше. Воно має можливість самозайматися. Тобто утворюються великі шари, в шарах створюється величезна температура, займання, прогари і залучається в кінцевому результаті пожежна техніка. Полігон у Барвінку переповнений і практично вичерпав свій ресурс. Проблема захоронення твердих побутових відходів існує тривалий час. Проте наразі альтернативи вивозу сміття немає. Знайти альтернативу, тому що можна створити нове сміттєзвалище, щоб там було сортування сміття, щоб воно не шкодило нікому. Але треба вести переговори з тими сільрадами, де це може бути розташовано. Пояснювати, переконувати, шукати для них аргументи. Можливо, десь місто може їм допомогти якісь їхні проблеми вирішити взамін. Цього не робиться. Просто от закрили очі, не працюють в цьому напрямку. І інший момент, можна трошки витратити більше коштів і зусиль, і все-таки привести в порядок і існуюче сміттєзвалище.
Хай воно не ідеальне, але принаймні мінімізувати ту шкоду, яке воно завдає. На жаль, ні по одному напрямку, ні по другому міська адміністрація останні 5 років і не працювала насправді. Така ж ситуація і на інших полігонах Закарпаття. Якщо не вирішити сміттєву проблему, краю загрожує екологічна катастрофа. В ідеальному варіанті це сміттєпереробні заводи, тому що там сміття сортується. І безпосередньо вже, відповідно, ми маємо певні види вже сміттєвої продукції. Тобто скло до скла, пластик до пластику, папір до паперу і які матеріали, які можуть розкладатися, тобто залишки харчової продукції, вони, відповідно, не мають таких властивостей загоратися. Давно вже назріло питання будівництва заводу по переробці відходів, життєдіяльності людей, де стоять спеціальні фільтри, де стоять спеціальні системи, скажімо так, димовловлюючі спеціальні фільтри, які дозволяють запобігти попаданню цих токсичних речовин в атмосферу, в навколишнє середовище, яке випадає з водою, вдихається людьми, дітьми. Сміттєва проблема потребує нагального вирішення не тільки з позиції збереження здоров'я нації, а й підтримки туристичної привабливості Закарпаття. Екологічною ситуацією Закарпаття вкрай стурбовані також країни-сусідки, адже гори сміття пливуть річками до Європи, руйнуючи екосистему. З населенням області, з людьми ніхто не працює, ніхто не розуміє концептуально, як буде відбуватися утилізація та переробка цього сміття. Всі звикли до того, що старі стихійні сміттєзвалища постійно горять, екологія у нас порушується, люди цим дихають, неприємні запахи, і вони асоціюють сміттєпереробні заводи саме з цими своїми враженнями. Тому ми за те, щоб вкрай на коротші терміни пояснити людям, що на сьогоднішній день існує безліч сучасних технологій, які є цілком безпечні для людей, які дадуть змогу нам вирішити це питання, залучити кошти, в тому числі європейських партнерів. Європейські партнери зацікавлені у вирішенні екологічних проблем краю, готові допомогти фінансово, кадрами, технікою.